Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні в рекомендаціях всесвітньо відома книга. Бестселер за версією «Нью-Йорк Таймс» «Застеляйте ліжко» від адмірала ВМС США у відставці Вільяма Г. Макрейвена. Ця мотиваційна історія базується на відомій промові, яку американський адмірал виголосив під час випускної церемонії в Техаському університеті в Остіні у 2014 році. Книга має підзаголовок «Маленькі речі, які можуть змінити ваше життя і, можливо, світ». І містить 10 життєвих уроків, які Макрейвен виніс зі своєї військової служби. Центральна тема – важливість дисципліни, рішучості та дрібних дій у досягненні великих цілей. А починати рекомендую з простого завдання – застеляти ліжко щодня. Це не лише дисциплінує, але й дає відчуття досягнення вже зранку, що задає тон на весь день. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. Розвернувшись до мене обличчям, інструктор подивився мені в очі і кивнув. Він ніколи нічого не казав. Добре застелене ліжко не було підставою для похвали. Від мене саме цього очікували. Це було моїм першим завданням дня, і треба було виконати його як слід. У цьому проявлялася моя дисципліна. Це свідчило про мою уважність до деталей. А наприкінці дня це стане нагадуванням, що я зробив щось як слід, щось, чим можна пишатися, незважаючи на те, наскільки незначним було це завдання. Стиль написання Макрейвена простий та зрозумілий. Кожен урок підкріплюється особистими історіями та прикладами з військового життя, що робить книгу дуже особистою та надихаючою. Структура розповіді логічна і послідовна. Кожен розділ – окрема історія з конкретним посилом. «Застеляйте ліжко» – це коротка, але дуже потужна книга, яка надихає на зміни в житті, починаючи з маленьких кроків. Вона не лише для тих, хто цікавиться військовою справою, а й для всіх, хто прагне самовдосконалення та пошуку мотивації. Книга вчить, що дисципліна та наполегливість є ключовими для досягнення успіху. На мою думку, підійде для широкого кола читачів, особливо для тих, хто шукає прості, але ефективні поради для покращення свого життя. В цілому, «Застеляйте ліжко» – це надихаюча, мотиваційна література. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.